Бухгалтер державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» Іван Войчишин на семінар до Тернополя приїхав із безпосереднім інтересом. Податкову електронну звітність вже освоїли, і це зручно. А як буде із касовими апаратами у відділеннях, ще не знає. Ми вже здаємо, це перевага є тут, що безумовно. Ще мене більше цікавить, що мають бути введені касові апарати, що мають зразу безпосередньо на податкову інспекцію в електронному вигляді направлятися кожного дня звіти. Чортківський район, нас Борщів, Заліщики належать, що там є багато відділень, що там покриття немає. Я просто мені інтересно, як то один механізм, що не буде покриття і відправляти в електронному вигляді. Основною причиною перенесення запровадження штрафних санкцій із 1 липня на 1 січня наступного року була нестача відповідної касової техніки. І зараз ця проблема на рівні України подолана, кажуть у Міністерстві доходів і зборів. Щодо зв'язку, то наголошують, його якість перешкодою у запровадженні загальнодержавної системи стати не може. Зв'язок може бути проводний, безпроводний. Можливо, потрібно вибрати іншого оператора зв'язку, тобто в кожній справі. Але таких вже можете самі подивитися. Щоб я не нав'язував свою думку, будь ласка, відкрити сайти наших телефонів, всіх наших тих компаній крупних, які надають телекомунікаційні послуги. Всі вони стверджують про покриття 97-98% території України. Ми проводили цей аналіз, ми зверталися до них. Кожен з них більшість заявив про те, що можуть і покращити в окремих випадках зв'язок. Система реєстраторів розрахункових операцій в електронній формі вже має діяти в Україні. З 1 січня 2014 року за неприєднання до неї підприємців чекають штрафи, і відстрочки вже не буде. Саме для того, щоб до жодного підприємця ці санкції з нового року застосовані не були, і проводять зараз такі семінари по всій державі, кажуть у Міністерстві доходів і зборів України. До цього ми їдемо, до цього ми звертаємося до підприємців, якнайшвидше приєднуватися. Зараз є час приєднатися, адаптуватися до системи, деякісь може навчитися працювати, зробити помилки, але робити їх вже не під тягарем відповідальності в вигляді якихось фінансових санкцій, а спокійні обстановці, спираючись на наше розуміння.